З посинілими губами та судомами забрала свою дворічну доньку з садочка номер 27 кропивничанка Оксана Демінтієнко. Про стан дитини їй повідомила вихователька закладу. Ноги, руки були холодні, губи були сині, просто її отак от трусило, просто отак. Ну це ненормально. Приїхала в садок, забрала, поїхала в лікарню. І там, ну, як би сказала, що це переохолодження. Ну, температура в нас не спадає. Тобто ми збили там нурофеном, проходить опять температура. Жінка говорить, уже близько 2 тижнів температура в дитсадку 15 градусів, а електрообігрівачі вмикати заборонили. У моєї дитини кожушок був такий український кожушок, в якому ну і під кожушком у нас і колготи теплі, і штани, і взагалі як на Северний полюс, скажімо так. Це не дуже нормально. Вони там деякі дні підтоплювали, там, ну, щоб хоча б 17 було. Але ж, ну, я так поняла, що щось чи сталося, ну, чи може якась проводка згоріла, ну, і завідуюча запретила користуватися цими. З керівництвом садочку поспілкуватись не вдалося. На момент зйомки там було зачинено. У міськраді повідомили, що у закладі опалення вже увімкнули. Дійсно, в деяких приміщеннях ДНЗ номер 27 температура була 15, 16, 17 градусів. Це при тому, що ми включаємо обігрівачі, але значить, включити всіх приміщеннях одночасно ми не маємо такої технічної можливості, тому що наші електромережі вони не розраховані і на таке додаткове навантаження в електричній мережі. Тому ми принесли вибачення матусі, що є такі факти. Оксана Демінтієнко каже, допомоги не потребує. Наразі найголовніше – здоров'я дитини. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Немає опалення у 4 садочках Кропивницького. Про це розповіла начальниця управління освіти міської ради Лариса Костенко. Наразі котельні запускають. Теплопостачання має з'явитися до кінця дня. В інших 36 закладах дошкільної освіти міста опалення вже увімкнули. Але в зв'язку з тим, що набирають оберти наші котельні, то тому ця ситуація вирівнюється. На сьогоднішній день в садочках 3243 дитини. І спільними зусиллями будемо забезпечувати комфортні умови для наших вихованців. Поступово починаємо включати опалення в наших школах, які з 1 листопада вийдуть після канікул. Тариф на тепло для населення у Кропивницькому залишиться на рівні минулого року. Таке рішення ухвалили під час засідання виконкому міськради. Таким чином, за послуги централізованого опалення містяни платитимуть 50 гривень 60 копійок за 1 квадратний метр при розрахунковій вартості 69 гривень 33 копійки. Різницю в тарифах покриють з міського бюджету. На це передбачили 132 мільйони гривень, заявив кропивницький міський голова Андрій Райкович. Нам держава пішла на зустріч і дала 2 компенсаторних механізми. Перший – це збільшення частки ПДФО, податку з доходів фізичних осіб, на 4% додатково в економіці міста Кропивницького – це 68 мільйонів гривень розрахунково. Далі нам підвищують ставку акцизу на нафтопродукти, на реалізацію нафтопродуктів на 2022 бюджетний рік. І ми зараз знаходимося в стійких переговорних умовах відносно реверсної дотації. Голівудський режисер українського походження нині працює у Кропивницькому. До обласного центру завітав на кілька днів, аби відзняти фільм про відомого місцевого колекціонера Олександра Ільїна. Стрічку створюють для українського глядача. Вовка Соловей каже, за роботу взявся із задоволенням. До мене звернувся продюсер київський Олександр Дріз, якось так майже в останню хвилину надіслав сценарій там за вечір до того, що як вирушати, і про Ільїна я дізнався із цього сценарію, там прочитав і так, ух ти, цікаво.
Зйомки проходили в обласному краєзнавчому музеї і галереї Єлисаветград. Нині режисер фільмує колекцію книг, які зберігаються у відділі рідкісних і цінних видань обласної бібліотеки Чижевського. Вчора ми відзняли десь 5 інтерв'ю. І послухавши людей, всі, що про нього сказали, дізнавшися цю інформацію, це ж настільки незвичайна історія, настільки цікава, що навіть попросили залишитися ще на один день, щоб дозняти цей бірол, про речі, які говорилися в інтерв'ю. Подробиць сюжету режисер не розголошує. Тім зазначив, відзнятий матеріал стане основою одного з епізодів серіалу. Іван Шишкін, Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини СБН. Фотовиставка на підтримку безпритульних тварин діє у Кропивницькому. На світлинах – чоловіки з підопічними притулку БІМ. Авторка експозиції – фотографиня із Кропивницького Мирослава Липа. Вона присвячена тому, що потрібна підтримка постійна тваринам, які опинилися на вулиці, якими опікується організація захисту тварин БІМ. Це все волонтерська робота, вони не мають бюджетного фінансування, тому ціль акції загалом нагадати, що не дивлячись на всі наші суспільні соціальні проблеми, які є, у нас є ще безхатні тварини, з якими ми ділимо місто, які теж потребують нашої уваги і допомоги. Знімати тварин не складно, каже кропивничанка. Втім, аби фото вийшло вдалим, чимало часу моделі чоловіки витрачали саме на спілкування з тваринами. Чому чоловіки мене питають? Тому що це такий все-таки образ мужності, сили, які захищають тварин. 20 чорно-білих світлин нині прикрашають стіни кав'ярні «Театральна». Там і збирають кошти на потреби притулку БІМ. А ще у такий спосіб мають на меті заохотити містян брати додому безпритульних тварин. Відвідувачам кав'ярні така екстравагантна виставка подобається. Люди приходять щодня, дивляться і на фотографії, і багато хто знає, що тут збираються кошти. Багато людей приходять саме, щоб кинути у скриньку гроші. Деякі люди не зовсім розуміють це, але взагалі більшість гарно відгукується. Виставка та збір коштів триватимуть до 31 жовтня. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини СБН. Двадцять 28 жовтня мінлива хмарність залишиться на всій території Кіровоградщини. Опадів синоптики не обіцяють. Вітер до 8 метрів за секунду. Вночі по області від 1 морозу до 4 тепла. Вдень плюсова температура у межах 10-15 градусів. У Кропивницькому вночі без морозів, але й тепла буде небагато – 1-3 градуси. Вдень температура повітря сягне максимальної позначки плюс 14.